У конгрес-центрі Сумського державного університету презентували книгу Олега Корнієнка «Шляхами предків. Засади національно-патріотичного козацького виховання». Її видали наприкінці 2019 року, але через карантин представили видання лише сьогодні. На презентації були присутні історики, краєзнавці та військові. Це дуже гарне підґрунтя, це дуже гарний історичний матеріал для того, щоб на уроках захисту України, в спілкуванні з громадськими діячами, з лідерами громадської думки, можна було формувати ті засади, які потім зможуть дійсно підняти обороноздатність нашої Сумської області. Книга, за словами автора, є дороговказом для тих, хто виховує дітей і підлітків. В основі спадщина українського козацтва та сучасна історія звитяги. На досвіді історичні спадщини українського козацтва, українського вільного козацтва, інших українських військових формувань. І ниточка, так би мовити, тяглість йде від сивої давнини до сучасних подій антитерористичної операції, російсько-української війни. І, власне, війна актуалізувала потребу в якраз посиленні національно-патріотичного, військово-патріотичного виховання. Знаючи Олега Корнієнка як історика, краєзнавця, серйозно, сумлінно, це черговий науковий, його науково-педагогічний вклад в розвиток виховання в сучасній Україні. Книга вийшла за гроші обласного бюджету, це близько 50 тисяч гривень. Наклад – 500 примірників. Її роздадуть бібліотекам, навчальним закладам, виховним організаціям і військовим частинам.